Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні Служба безпеки України провела операцію по затриманню агента ФСБ Росії, який керував агентурною мережею та забезпечував ворога інформацію про стратегічні об'єкти, а також центри прийняття рішень і об'єкти критичної інфраструктури на території Одеської області. Для виконання завдань агресора він залучав мешканців інших регіонів, які отримували за це грошову винагороду. Але рано чи пізно усі зрадники та російські агенти все одно будуть знайдені. Дякую Службі безпеки України за бездоганну роботу. Разом до перемоги. Все буде Україна!